В експозиції виставки 120 робіт фотохудожника Олександра Тимошенка. На кожній світлині можна побачити не лише дату, а й точний час та локацію, де відбувалися події Євромайдану – на Хрещатику, Банковій, Майдані Незалежності чи біля Верховної Ради. Кожна фотографія вона по-своєму розкриває кожен сюжет, локацію, тому що Майдан був сам по собі великий на різних точках, і він з різних позицій, в різних місцевостях вловлював найбільш цікаві і яскраві моменти. Ця виставка, каже учасник Революції Гідності Ярослав Булка, навіює сумні спогади і водночас нагадує, що справа Небесної Сотні та учасників тих подій була немарною. Чоловік під час Євромайдану працював на польовій кухні із мальтійською службою. Пригадує, саме в цей період його вразив український народ. Тоді побачив в людях найкраще. Багато людей приходили, кидали роботи, важливі роботи, багато оплачували, приходили кожен день, присвячували там по годині часу, навіть там, ну, почистити картоплю чи ще щось, нам їда – це важливо, нам треба годувати людей. Готували їсти, так. Робили найкращі чаї, у нас була просто черга, у нас стільки було позитивних відгуків. Гречку смачну варили, супи, все, що людям було потрібно, ми там забезпечували. На виставці світлини, на яких зображені події від 2013 року до початку розстрілів Небесної Сотні. Впродовж цього часу брав участь у Євромайдані і Володимир Рожнов. Він пригадує, з 19 січня, коли почалися сутички на вулиці Грушевського, розумів, що це переломний день для революції. Майже впродовж 2 місяців, каже, учасники подій відчували, що тодішньою владою хтось керує ззовні. Проте наприкінці лютого все змінилося. 19 лютого зранку сонце, коли сонце зійшло, то я вперше почув гімн свій всередині. Згинуть наші вороженки, як роса на сонці. Сонця не було, то був така великий туман, і від вогню був ці дими страшні. Але відчуття було, що все закінчилось, все це саме страшне, що ми пережили, це по суті дно. На даний момент це дно, і можливо це дно і перелом історії. Подивитися на світлини прийшла франківка Любов Терлецька. Жінка каже, найбільше приголомшує те, як на фото люди згуртувалися і роблять все разом. Вражає, наскільки він вмів показати, автор вмів показати оцю таку єдність, глибоку єдність всіх людей, які там зібралися. От це що мене вражає, це така згуртованість. На всіх його фото це присутнє, що всі роблять щось разом. І один не може обійтися без іншого. І це правда, якою треба жити до сьогодні. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.